Військово-морські сили України вразили військовий буксир, який мав систему протиповітряної оборони на борту та йшов до острова Зміїний. Військові зазначають, що це був буксир Чорноморського флоту РФ «Василь Бех». Попадання прийшлося на момент, коли судно перевозило на острів боєприпаси, зброю та особовий склад Чорноморського флоту Росії. Зенітно-ракетний комплекс «Тор» на борту не допоміг буксиру уникнути удару. В Одеській обласній військовій адміністрації зазначили, що «Василь Бех» був побудований на судоремонтному заводі «Вастра». Водотонажність 1605 тонн. Він був прийнятий до Чорноморського флоту Росії у 2017 році. Оперативне командування «Південь» повідомляє, що буксир перетворився на плавуче вогнище, але росіяни намагаються провести пошуково-рятувальну операцію. За попередніми даними, уражено 70% екіпажу. Доля інших наразі невідома. Ворожі кораблі намагаються проводити пошуково-рятувальну операцію. У готовності до нанесення ракетних ударів в північно-західній частині Чорного моря залишається два ракетних кораблі, один підводний човен, три ВДК. Нагадаю, в ніч на 17 червня в мережі стали розповсюджувати фото російського малого ракетного корабля «Буян-М», який буксирують «Волгою» на судоремонтний завод. На корпусі та надбудовах судна видно пробоїни. Також на ньому відсутня станція радіолокації «Позитив М1». Назва та бортовий номер зафарбовані, але швидше за все це «Великий Устюг», колишній бортовий 651. Корабель належить до Каспійської флотилії Росії, проте перед початком повномасштабного вторгнення його перевели до Чорного моря, де він брав участь у бойових діях проти України. Не виключено, що саме цей МРК було пошкоджено 7 березня українськими артилеристами із реактивної системи залпового вогню. Збудували його на Зеленодольському суднобудівному заводі, вели в експлуатацію у 2014 році. Крім іншого озброєння, корабель несе 8 керованих ракет типу «Калібр», які застосовували проти українських міст.